Харківські енергетики працюють усе ближче до кордону з РФ. Днями до мережі під'єднали абонентів села Дубівка. Світло там зникло ще на початку березня минулого року. Від населеного пункту до російського кордону менше 10 кілометрів. Та попри це люди повертаються додому, і світло – найголовніша їхня потреба. У яких умовах працюють енергетики? Скільки часу потрібно, аби повернути електрику в оселі? Відповіді у наступному сюжеті. Оце перший прильот був ось сюди. І пішло зразу, вікна повискакували. Будинок пані Ніни на самісінькому краю села. Паркан, дах, вікна – усе понівечене через обстріли. Хоч трошки, звісно, вроді би задержало. Друге, що один пакетник розбило, а один остався, вроді би, цілий. Це що скотчем мотали, ліпили. Перші дні Великої війни, розповідає пані Ніна, були наче страшний сон. Жінка пригадує, як почула перший вибух. У мене дві худобинки були, йшла коров доїти. І я перелякалась, до такої степені перелякалась, що я не знаю, як внуку забігла, кричу бігом. Вставай, кажу, що воно таке, я не пойму, що він її схватився, каже, бабунь, це війна. Кілька місяців пенсіонерка із рідними ще залишалася вдома. Але після чергового потужного обстрілу торік, на початку травня, виїхали. Додому повернулися після того, як українські воїни визволили Дубівку. Будинок, хоч і побитий, трохи підлатали, привели до ладу двір, засипали вирву від ворожих снарядів. Та найважче, каже пані Ніна, було без електрики. Літом так не знаємо, куди з їжею багато не навариш, бо воно пропадає. А так у холодильник би поставив, да вже ж. Потужностей генератора вистачало хіба підзарядити телефони та накачати води зі свердловин, розповідає сусід, пані Надія Сергій. Холодильник не робить на генераторі, 2 кВт генератор, як він може робити. З острахом селяни міркували, як зимуватимуть без світла. Проте бригади енергетиків на вулицях Дубівки дали надію. Хоч роботи чимало, адже високовольтна лінія практично зруйнована. По високовольтній лінії дуже масово замінована лінія була, дуже багато вибухових пристроїв. А по лініям 0,4 кВт низьковольтним тут майже нічого не було. Все майже чисто було. Трошки попрацювали сапери. Працюючи у селах біля кордону з рашистами, енергетики ризикують. Майстер Євген розповідає, як автівка, у якій їхали відновлювати електропостачання після чергового обстрілу, наскочила на протитанкову міну. Євген разом з братом-близнюком Григорієм був у складі ремонтної бригади. Обидва зазнали важких поранень. Та після тривалого лікування вже повернулися до роботи. Чуємо вибухи, чуємо вихода. Ну, це для нас звичайно. Працюємо, не зупиняємося. Зараз до небезпеки, що стала вже звичною, додалися ще й несприятливі погодні умови. Втім, ще кілька днів і село буде з електрикою. По високовольтній лінії працював підрядник, замінили близько 60 опор та близько 20 кілометрів дротів. По лініям 0,4 кВт замінили 20 низьковольтних опор, також відремонтували вже майже 3 підстанції. До війни у Дубівці постійно мешкало з півтисячі людей, зараз 130. Та чимало селян часто навідуються. Нагодувати домашніх тварин, доглянути оселі. Люди кажуть, повернуться додому, щойно село буде зі світлом. Наталя Діденко, Світлана Дашкевич, В'ячеслав Душка, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».